Шалом і ласкаво просимо на програму «Ве'хавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Маленькі діти зазвичай підкоряються владі. Вони дивляться на батьків, вчителів, на тих, хто має владу. Дуже часто дивляться інакше, ніж дорослі. І ця готовність визнавати владу, властива маленьким дітям, це духовна риса, яка дуже бажана Богові. Бо ми ходитимемо в слухняності, житимемо похвальним життям, тоді і тільки тоді, коли визнаватимемо владу Бога в нашому житті. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 19 розділ. Євангелія від Матвія, 19 розділ. У попередньому, 18 розділі, ми бачили, що Месія попередив людей про те, щоб не бути каменем спотикання, спокусою, не приводити малих цих дітей до того, щоб вони спіткнулися у своїй вірі, відійшли від Божих шляхів. І що ми побачимо, починаючи наше заняття цього разу? Як маленькі діти є основними в цьому розділі. Отже, подивіться 13-й вірш. Євангелія від Матвія, 19-й розділ, 13-й вірш. Тут ми читаємо. «Тоді привели йому, тобто Єшуа, привели йому діток». І це слово означає саме це. Це слово стосується дуже маленьких дітей. Часто ми кажемо, що діти швидко схоплюють. Їхні погляди легко формувати. Ось про це саме й каже письмо. Про те, як маленькі діти, якщо ви виховуєте їх і вкладаєте в них духовні речі, то зазвичай буває гарний відгук. Ви знаєте, багато людей, які приходять до віри, тобто приймають Євангелію, до свого 18-річчя. Ось чому так важливо, щоб ми бачили все правильно щодо цього місця письма та маленьких дітей. У такий спосіб відбувається щось добре. Знову подивіться 13-й вірш. «Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки і за них помолився». Це була звичайна та нормальна традиція серед духовних лідерів Ізраїля. Коли люди приводили дітей і просили лідерів, які користувалися повагою в громаді, які демонстрували слухняність Богові, чутливість до Його справ, які мали свідчення, яке бачила громада, що вони слухняні Божому Слову, і просили поблагословити їхніх дітей. Отже, те, що тут відбувається, зовсім не є чимось незвичайним. Але ось що відбувається далі. Бо того часу, коли це відбувалося, подивіться другу частину 13-го вірша. Учні ж, це ще один приклад того, як учні, Месія рухається далі. Його цікавить одне, а учні думають про щось інше. Отже, ці люди привели маленьких вразливих дітей до Єшуа, щоб він поклав на них руки, поблагословив їх і також помолився про них. Учні ж, середина 13-го вірша, учні ж їм докоряли. Це цікаво, бо це слово, ми б подумали, що учні докоряли тим, хто приводив дітей.
Але це слово з'являється кілька разів. І щоразу, коли воно з'являється в цьому розділі, воно з'являється відносно маленьких дітей. І це показує, як учні не сприймають, вони не розуміють мети, плану, духовної істини, якою Месія хоче поділитися з ними. Це приводить нас до дуже важливого запитання, і ось якого. Ось ми з вами. Ми, які вважаємося Його учнями, чи рухаємося ми в тому самому напрямку, що й Він? Чи додержуємося ми керівництва Святого Духа? Чи зростаємо ми в слухняності та розумінні Божих шляхів? Чи живемо ми життям Месії в нас та через нас? Чи є свідчення щодо цього? А чи Святий Дух веде нас в одному напрямку, а ми йдемо в іншому? Отже, ці учні докоряли їм. Як я сказав, якщо ми приділимо увагу граматичному терміну «їм», то це стосується маленьких дітей. Вони відвели їх у бік, втручаючись у намір тих, хто привів цих дітей. Зверніть увагу на відповідь Месії. І ми бачимо той самий сполучник, який відображає контраст, відмінність. Єшуа ж сказав, «Пустіть діток, дозвольте їм, і не бороніть, не забороняйте їм приходити до мене». Ці два слова тут дуже важливі. Якщо ви маєте рабинський бекграунд, ви знаєте, що це за слова, та чому це так важливо. І я кажу про слово «пустити» або «дозволити» та слово «перешкоджати» або «забороняти». Чи бачите? Той, хто хоче бути духовним лідером в юдаїзмі, рабином, одне з перших, що він вивчає, це те, що мутар, дозволене, та те, що асур, неприпустиме або заборонене. І коли ми дивимося цей текст, ось що він доносить до нас. Учні, хоча навіть і пам'ятайте, ми рухаємося до кінця Євангелії від Матвія. Дуже скоро Месія востаннє піде до Єрусалиму. І ось що Єшуа приблизно 3 роки навчав цих 12 людей. І письмо каже нам, що учні не засвоюють основ юдаїзму, віри Авраама, Ісаака та Якова. І знов-таки, це приклад, щоб навчити нас із вами, читачів, про те, що учні не зростають у своєму розумінні, сприйняті того, що робить Месія. Отже, Єшуа каже, 14-й вірш, «Пустіть діток, дозвольте їм, і не бороніть, не забороняйте їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». Ми побачимо тут акцент на Небесному Царстві, починаючи з цього 14-го вірша. І це буде основним для наступного місця письма, бо ми зустрінемося з тим, хто не розуміє, як підкорятися владі. І невдача людини у цій справі зупинить її духовне зростання, перешкодить її духовному дозріванню та здатності йти за Єшуа. Отже, одне з основних запитань, яке нам треба ставити щодня, це чи визнаю я владу Єшуа у своєму житті? Я підкоряюся? Я упокорюю себе? Я додержуюся Божої волі? І є нерозривний зв'язок між підпорядкуванням владі Бога та додержанням Його волі. Отже, Він каже учням щось дуже важливе.
Пустіть діток, дозвольте їм, і не бороніть, не забороняйте їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. І що він зробив? І він руки на них поклав, та й пішов звідтіля. Це всього лише два вірші. Але знов-таки, вони закладають підставу того, що ми вивчатимемо на цьому занятті. Ми читаємо в наступній частині, у 16-му вірші, дуже важливу фразу. «І підійшов, ось». Я багато разів ділився з вами про те, що фраза «і ось» має привернути нашу увагу. Ми маємо бачити, що тим самим письмо каже читачеві. Це важливо. Тобто це головний уривок. Те, що було сказано про маленьких дітей, лише ввело фундаментальний принцип, навчило того, що буде застосовано тепер для того, щоб ми зрозуміли текст. Ще раз подивіться 16-й вірш. «І підійшов ось один, і до нього сказав». Тобто він підійшов і сказав до Єшуа. В іншому уривку – один з лідерів. Тобто він мав об'явлення. Він мав бути зрілим, розуміти закони Бога, заповіді Мойсея, бути шанованою людиною. І хоча він був молодий, ми щось бачимо. Він мав велике становище. Отже, ця людина приходить і розмовляє з Єшуа. Він каже йому, друга частина 16-го вірша, «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Коли ж ми чуємо фразу «вічне життя», ми зазвичай думаємо про входження у царство. І це, ймовірно, тут головне. Але вічне життя також каже й про поведінку, що ми демонструємо цю фразу «вічне життя». Нам треба розуміти її як життя царства. Ми маємо показувати, у що ми віримо з тієї миті, як увірували. Маємо бути веденими Святим Духом та демонструвати характер царства, приймати рішення царства. Ми маємо зараз жити відповідно до того, як усе буде в Божому царстві. Ось що означає «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя». В остаточному підсумку це стане реальністю. Але ми, щоб мати належне свідчення, бути людьми, які живуть похвальним життям, маємо демонструвати це зараз, у цьому житті. Ось чому ми тут. Ось чому ми були наповнені Святим Духом. Ось чому ми слуги, учні Месії. Ця людина приходить і каже дуже улесливим чином. Він каже, «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» 17-й вірш. Зверніть увагу і не зробіть помилки, яку багато людей роблять щодо відповіді Єшуа. 17-й вірш. Він же йому відказав, «Чого звеш мене добрим?» І ось що думають ті, хто не навчений належним чином у Божому Слові, у методологіях тлумачення письма. Чи бачите, багато хто використовує це місце для нападок на божественність Єшуа. І я кажу, звичайно, про Ісуса з Назарета. Тут сказано, що коли його назвали добрим учителем, він відкинув цей термін. Він його не приймає. Він щось роз'яснює. Ця людина ставить запитання. І ось у чому перевірка. Для чого він приходить до Єшуа з цим запитанням? Чи справді він визнає Єшуа як божественну владу? А тому Єшуа каже йому, «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого». І хто це? Бог. Не якийсь Бог,
А Бог – Творець неба та землі, один Бог, Бог Ізраїля. І знов-таки, те, що він тут каже, зовсім не… Я відкидаю цей опис, цей прикметник, я не добрий, тільки Бог добрий, я не Бог, а тому не називай мене добрим. Це хибний спосіб розуміння цього місця. Але він щось прояснює. Коли ця людина прийшла і сказала учителю «добрий», розумієте? Саме так дуже часто люди звертаються до свого вчителя в юдаїзмі. Учителю «добрий». І слово «вчитель» тут близьке до концепції «рава» або «рабина». Отже, вчителю «добрий». Питання ось у чому. Єшуа каже, «Знаєш, тільки один Бог добрий. Ти звертаєшся до мене як до Бога? Ти слухатимеш, що я кажу, і визнаватимеш мою владу? Ти віриш у те, що я Божий Син? Чи тому ти прийшов до мене з цим запитанням? Бо неважливо, що каже якась людина, навіть і великий вчитель. Це неважливо. Важливий той, хто є суверенним Богом. Що він каже про це? Ось що Єшуа має на увазі, кажучи, чого звеш мене добрим. Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Чи так ти думаєш про мене? Почувши, що я скажу, чи скоришся ти мені, як живому Богові? Ось що каже Єшуа цьому юнакові. 17-й вірш, друга частина. Він каже, коли ж хочеш увійти, зверніть на це увагу. Якщо хочеш увійти в життя з визначеним артиклем, у більшості Біблії сказано, коли ж хочеш увійти до життя без визначеного артикля. Але ось що тут сказано. Насправді я перевірив 30 перекладів, і тільки в одному, у буквальному перекладі Янга, це відображено правильно. Там є визначений артикль. Чому це важливо? Бо в такий самий спосіб сказано і у фразі «ніхто не є добрий, крім Бога самого». Артикль позначає одного справжнього Бога. Так і тут, коли йдеться про життя, тут теж стоїть визначений артикль. І цей текст поєднує живого Бога, одного справжнього Бога, з конкретною якістю життя. Чи хочете ви жити якісним життям, яке Бог приготував для вас? І єдине, як це можна зробити, і це відображено в даному уривку. Ось чому почався він з розповіді про маленьких дітей. Ви готові підкорятися владі? Він прийшов. Ми це побачимо. Він прийшов до Ісуса з Назарета, до Єшуа Хамешіаха, щоб поставити це запитання. Що ж, чи справді він визнає Єшуа за авторитет у забезпеченні відповіді? Це запитання треба поставити не лише тому юнакові, а й кожному з нас. Чи є Єшуа авторитетом для входження у вічне життя та для того, щоб жити тим життям, якого хоче Бог цього часу? Отже, він каже йому тут, коли ж хочеш увійти до життя, зверніть увагу на відповідь, то виконай заповіді. Чи так людина спасається? Через дотримання заповідей? Ні. Письмо каже ніхто. Чули це? Ніхто не виправдовується справами, але благодаттю. Але ми щось бачимо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що заповіді були дані. Павло навчає цього. Ми бачимо це найголовніше в законі Мойсея, у Торі. Закон був даний для того, щоб указувати на гріхи людей. А чому так? Бо коли хтось не ходить, послухайте це уважно. Коли хтось не ходить у вірі, він буде у гріху. Тільки коли я ходжу у вірі, і слово «віра» пов'язане з істиною. Коли я застосовую до свого життя істину, тобто віру, тоді і тільки тоді,
Я житиму не в гріху, а в Божій праведності. Отже, він каже, виконай заповіді. Що я скажу, почувши це? Я скажу, я в біді, бо я не виконую заповідей, я грішник. І якщо входження у вічне життя, його здобуття засноване на дотриманні заповідей, я в біді. Але дивіться, як відповідає ця людина. Єшуа каже, виконай заповіді. Тепер подивіться 18-й вірш. Той питає його, тобто ця людина каже Єшуа, які саме? І Єшуа, по суті, сказав йому. Він навів йому деякі з 10 заповідей. Він каже, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво. 19-й вірш. Шануй батька та матір, і люби свого ближнього, як самого себе. І усі ці заповіді мають щось спільне. Вони – моя відповідальність перед ближнім, перед кимось ще. Мова не про мою відповідальність перед Богом, а про мою відповідальність перед ближнім. То чому він вибрав цей вид заповідей? Чи бачите, багато людей скажуть, знаєте, що стосується Бога, у мене добре виходить дотримувати. Я ходжу до синагоги або іншого місця поклоніння. Я сплачую десятини. Я щедрий. Я намагаюся бути доброю людиною. Тощо. Я читаю письмо і все таке. Гадаю, справи в мене йдуть цілком добре. Але чи бачите, ось проблема. Коли мова заходить про те, щоб поводитися належним чином щодо інших, це набагато складніше. Бо з людьми ми зустрічаємося весь час. І коли сказано «не свідкуй неправдиво», «люби свого ближнього, як самого себе», і завжди, завжди шануй батька та матір, мабуть, що усі ми цього не дотримували. Але ось ця людина, зверніть увагу на її відповідь. Почувши це, 20-й вірш, цей юнак каже йому, каже Єшуа, «Це я виконав все, і це виокремлюється, це підкреслюється». Він каже, «Це я виконав все». Скільки часу? Від юності моєї. Чого ще, каже він? Чого ще бракує мені? Що ж, це досить сміливе твердження. Коли він каже усе це, любити ближнього як самого себе, шанувати батьків, ніколи не свідкувати неправдиво, ніколи не брехати, все це він виконав від своєї юності. Чи бачите, що відбувається, коли я це чую? Я підпадаю під викриття. Я знаю, що я грішник. Коли я чую Божі заповіді, це нагадує мені, і ось що дуже важливо, це нагадує мені про мою потребу Божої благодаті, про мою потребу того, щоб Бог пробачав мені. Але ця людина – ні. Він почував у собі, що на підставі своїх справ він прийнятий для Бога. Зверніть увагу на здатність Месії доходити до самої суті справи і розуміти, що всередині цієї людини було не так. 21-й вірш. Єшуа каже йому, коли хочеш бути досконалим, слово «досконалим» означає досягати потрібного місця призначення, жити так, щоб це насправді відповідало очікуванням Бога. Це те саме слово, яке описує Єшуа, коли він досконало, і я хочу це підкреслити, досконало підкорився своєму небесному батькові, пішов на хрест і помер там, віддавши своє життя за вас та за мене. Коли він сказав «останнє слово звершилось», це буквально означає «зроблено досконало», «зроблено точно», так, як вимагає Бог. Отже, Єшуа каже, коли хочеш бути досконалим, чи цього ви просите? Але ось що хотіла зробити ця людина. Вона хотіла підійняти себе. Отже, Єшуа каже,
Коли хочеш бути досконалим, ось що ти маєш зробити. Піди продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Отже, зверніть увагу, він одержав свою відповідь. Як він назвав Єшуа раніше? Він сказав йому: «Учителю добрий». Чому це так важливо? Добрий стосується Бога. Єшуа каже йому: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, окрім самого Бога. Чи ти, почувши мою відповідь, відгукнешся на неї з покірністю, як на слово, настанову від Бога?» У цьому суть цього уривка. Він почув відповідь на своє запитання. І яка була його реакція на це? Що ж, подивіться на наш останній, 22-й вірш. Після того, як він це почув, почувши ж юнак таке слово, відійшов. Як? Він відійшов, зажурившись, у прикрості. Чому? Бо мав великі. І тут застосоване слово «маєтки» — власність. Він мав багато володінь, мав багато власності. Ось чому він відомий з письма як молодий заміжний правитель. Він мав релігійне бажання бути вгорі, справляти враження. Ось чому він приходить і каже: «Учителю добрий». Він сказав це лестячи. Ось як чинять багато людей. Вони лестять іншим. Для чого? Щоб маніпулювати ними. Щоб ті сказали те, що вони хочуть почути, згідно з їхнім поглядом. Єшуа такого ніколи не робив. Він завжди погоджувався з істиною свого небесного батька. І він зміг відразу вказати духовну слабкість цієї людини. Вона любила багатство, любила те, чим вона володіла. Він не був зацікавлений у тому, щоб бути досконалим. Він не був тим, хто збирався підкоритися владі Бога, продати майно і піти за Єшуа. Тож моє запитання до вас. А як щодо вас? Ви готові підкоритися вченням Єшуа, Ісуса з Назарета, слухатися їх для того, щоб ваше життя було бажане Богові? Розумієте, по суті, це місце каже не про спасіння. Воно каже про боговгодне свідчення. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!